Коли ви обираєте ігровий монітор, ви, мабуть, хочете, щоб він був великим, швидким і з хорошою якістю зображення. Також важливо не прогадати з роздільною здатністю. Але часто, коли зустрічається Full HD на 27 дюймах, то в деяких це викликає побоювання. Багато хто вважає, що з такою діагоналлю будуть дуже помітні пікселі, але це не так. Принаймні в цього монітора. Це Cube Overlord G27F240 – 27-дюймовий ігровий монітор з швидкою IPS-матрицею, роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 240 Гц. Піксельну сітку можна розгладіти починаючи з 35 см, але ми не рекомендуємо так псувати зір. 27 дюймів – це про відкинутись в кріслі і грати з комфортом, і як бонус Full HD менше навантажує відеокарту. Як і більшість моніторів Cube, цей має безрамковий дизайн, видимі рамки товщиною в 2 мм. В увімкненому стані проявляються приховані рамки з боків та згори та додають ще 5 мм. Загалом корисна площа складає 91%. Позаду монітор прикрашений геймерськими елементами дизайну та двома стрічками RGB підсвічування. З особливого тут ніжка, яка регулюється майже в усіх площинах. Завдяки особливій конструкції монітор має великі кути регулювання по вертикалі та горизонталі, а також регулюється по висоті. В портретний режим він не повертається, але завдяки цьому конструкція ніжки виглядає тоншою. Але якщо й потрібен портретний режим, то тут є отвори підкріплення веса 100x100, тож ви зможете встановити монітор на кронштейн чи механічну руку. Ніжка кріпиться до монітору на швидкоз'ємному кріпленні. Основа ж ніжки притягується трьома гвинтами, і без викрутки тут не обійтися. Вона алюмінієва і має три точки опори, але тут є один нюанс. Третя точка опори дещо виступає назад. Через це можуть бути труднощі з розташуванням монітору якнайближче до стіни. Роз'єми розташовані вертикально і приховані під блоком електроніки. Це зручне розташування, адже спрощує кейбл менеджмент. Також тут є спеціальний отвір в ніжці, аби кабелі не звисали під дисплеєм. З роз'ємів тут один HDMI 2.0, два DisplayPort 1.2, сервісний USB для оновлення прошивки, роз'єм аудіо для навушників та порт живлення. Ці роз'єми забезпечують високу якість зображення 10 біт при максимальній частоті оновлення 240 Гц. В комплекті є кабель DisplayPort на 1,5 метри. Роз'єм живлення у стандартному форм-факторі 55x21, а сам блок живлення баласного типу на 54 Вт. Із органів керування джойстик, який зручно розташований позаду під праву руку. Навігація по меню зручна та зрозуміла, а з коробки меню вже на українській мові. Його можна розташувати ближче до джойстика для зручності. Меню має безліч гнучких налаштувань для точної калібровки або для того, щоб налаштувати все на свій смак. За замовчуванням встановлений режим індивідуальний, в якому можна самостійно змінювати всі параметри, в тому числі яскравість, контраст, рівень чорного, відтінок та насиченість. В усіх інших режимах відображення для налаштування доступні лише такі параметри, як різкість, кольорова температура, гамма та фільтр шкідливого синього світла. Також є вкладка ігрових функцій. Монітор майже Sync сумісну технологію FreeSync для оновлення зображення без розривів. Також є три рівня овердрайву матриці. Заявлений відгук від виробника матриці – 1 мілісекунда. І по результатам UFO-тесту це дуже схоже на правду. Найкращий з режимів – середній. Тут вже відсутній шлейф затримки і майже немає овершуту, тобто інвертованого шлейфу. На високому рівні овердрайву овершут стає вже помітним. Ще зменшити затримку можна за допомогою режиму MPRT. Так, зображення з камери мерехтить, але це непомітно неозброєним оком, тим паче на частоті 240 Гц. З додаткових налаштувань можна обрати співвідношення сторін 4:3, вімкнути HDR, а також динамічний контраст. Також є ігрові оверлеї, таймер, приціл і лічильник FPS. Налаштування за замовчуванням доволі точні, як для 240-герцового монітору. Середній DLTI 2,16. Але в цьому режимі яскравість виставлена на 27%, а це 116 кандел на метр квадратний. Для роботи з кольором еталонним вважається 120 кандел на метр, тому тут питань немає. Але для ігор це може видатись замалим значенням для більшості користувачів. Пікова ж яскравість 350 кандел на метр квадратний, а контраст 1000:1. Ось результати тестів колориметром в усіх комбінаціях режимів при обраному значенні гамма 2.2. Як бачимо, найкраща комбінація для роботи з кольором – це фото плюс тепла кольорова температура. Цей вибір найбільш збалансований
збалансований по всім параметрам. Якщо налаштувати гамму на значення 2.0, то середній дельта I буде нижчим, і загалом картинка візуально виглядає більш приємною. Для ігор рекомендуємо режим FPS 2 плюс тепла кольорова температура. Кольорове охоплення тут дуже хороше, як для такої швидкої матриці. 98% sRGB, 73% Adobe RGB і 80% DCI-P3. Для калібрування слід виставити гамму 2.0, червоний 48, зелений і синій 46. Яскравість можна підняти до 80, а контраст залишити на 50, а все інше не чіпати. Після калібрування та профілювання маємо середній дельта I 0,15, а яскравість 233 кандел на метр квадратний. Контраст 654 до 1. Також ми отримуємо еталонну кольорову температуру в 6500 кельвінів і хорошу криву гамми. Монітор має чудові кути огляду, кольори та гамма мають ледь помітне спотворення під максимальним кутом. Підсвітка є LED, але glow-ефект та засвіти практично відсутні. Тож який висновок? Так, це справді крутий монітор, швидкий і доволі точний. Без калібровки він може і не підійти для професійної роботи з кольором. Але в цьому ціновому діапазоні ви навряд чи знайдете кращий ігровий монітор на 240 Гц з відгуком 1 мілісекунда та середнім Delta I хоча б 2, як у цього. До того ж, він має багато гнучких налаштувань в меню, міцну ніжку з хорошою рухомістю, безрамковий дизайн і купу сучасних технологій включно з ігровими. І це все націлено на покращення вашого ігрового чи робочого досвіду. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і підпишіться на канал.